Про безпечні умови тимчасового перебування вимушених переселенців та забезпечення якісного харчування інформували на брифінгу в Закарпатській ОВА. Заклади тимчасового перебування та харчування постійно перевіряють, посилено контролюються об'єкти високого ступеня ризику. Місто Ужгород – це такі наші великі спортивні комплекси, як Болівісник, Юність, Доміон на території міста. Потім щодо об'єктів харчування – це дельфін, який харчує на сьогодні і приготує приблизно більше 5000 проб. Столова ФМК, столові гуртожитків, тобто де харчується понад 100-200-300 осіб на день щоденно. І це великі ризики, які можуть становити щодо розповсюдження гострих кишкових інфекційних захворювань і харчових отруєнь. Ужгородськими та мукачівськими фахівцями за останні три дні було проведено понад 40 перевірок. Загалом перевірили 152 пункти тимчасового розміщення та 73 заклади харчування вимушено переселених осіб. Навантаженість на кожного робітника – 10 об'єктів на день. Також проводять лабораторні дослідження якості води та харчової продукції. Ми надаємо перевагу тим, де так само проживають понад 100 осіб, понад 500 осіб і відповідно харчується більше 500 проб на добу. Які це об'єкти? По місту Мукачево розгорнутий хаб «Венеція», у військовому ліцеї організовано харчування, в навчальних закладах, так само по місту Ужгороду, я вже називала, столова ФМК і «Дельфін». І обсяги лабораторного контролю на сьогоднішній день будуть збільшуватися. Ми відповідно маємо забезпечення мікробіологічними середовищами, поживними, і ситуація знаходиться з розумінням фахівців. В святкові, вихідні дні ми не перестаємо дбати про наших громадян. Також обговорили ризики зберігання продуктів через підвищення температури. У більшості холодильним обладнанням забезпечені, а ті місця, де харчують масово приготування їжі, йде, то там взагалі вони забезпечені холодильним обладнанням. Підвищення температури не загрожує зберіганню продуктів. Наразі намагаються забезпечити усі місця харчування та перебування вимушених переселенців холодильним обладнанням. Там, де йде розміщення осіб, це так само і заклади освіти, які мають на своєму устаткуванні холодильне обладнання. І стараються навіть в тих місцях, де повторюються спортивні комплекси, наші сьогодні забезпечувати мікро такими маленькими. Станом на сьогодні повідомлень про випадки виявлення інфекцій у закладах проживання та харчування вимушених переселенців не надходило.